Партії восени лічать. Політичні сили наповну готуються до місцевих виборів, що відбудуться в Україні 25 жовтня. Деякі партії об'єднуються перед осіннім протистоянням, а деякі на вибори не підуть зовсім. Деталі в нашому огляді. Партія «Удар» Віталія Кличка об'єдналася з партією «Блок Петра Порошенка» «Солідарність». Це сталося сьогодні на 12-му позачерговому з'їзді партії Петра Порошенка. За голову об'єднаної партії з'їзд обрав лідера «Удару». Кандидатуру Кличка запропонував Юрій Луценко, який до цього часу очолював президентську політичну силу. Сьогодні ми створимо об'єднану політичну силу. Хочу зробити наголос на слові «силу», яка усвідомлює свою відповідальність за те, що відбувається в країні. За ефективні реформи, за реальні зміни, за перспективи нашої держави. На з'їзд партії завітав Петро Порошенко. Президент України наголосив, нині потрібно об'єднати всі зусилля, аби подолати спільного ворога. На сьогоднішній день процес об'єднання є невідворотним. І мені дуже приємно, що мій заклик до об'єднання першими почули партія «Солідарність» і наші партнери, багаторічні партії «Удар». Я не маю жодного сумніву, цей процес буде продовжуватися. Але першим буде дуже важко. Відтепер об'єднана партія матиме назву «Блок Петра Порошенка. Удар. Солідарність». А от партія Яценюка «Народний фронт» своїх кандидатів на цьогорічні вибори не висуватиме. Арсеній Яценюк повідомив журналістів, що до органів місцевого самоврядування повинні прийти нові представники. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, ми проводимо реформи, і як голова уряду і наша партія, ми далі будемо це робити. Це не національні вибори, це місцеві вибори, і народ України повинен обрати нових представників до органів місцевого самоврядування. Яценюк привітав об'єднання партій Порошенка та Кличка і закликав усі політичні сили пройти вибори злагоджено і дати українцям змогу отримати гідне проєвропейське представництво в органах місцевої влади.